Ароматний пряний з великою кількістю сухофруктів та горіхів із секретом у рецепті. Для багатьох країн цей десерт став традиційним частуванням та невід'ємною частиною святкового столу. Як ви вже здогадалися, йдеться про різдвяний кекс. Він гарантує не лише аромат на всю оселю, а й новорічний настрій, якого так не вистачає цьогоріч. Наші Дар'ї Пшеничні вдалося знайти найсмачніший рецепт святкового десерту. Усі подробиці у наступному сюжеті. Англійський пудинг, німецький штолен, французьке поліно та італійський панфорте. Як тільки не називають традиційний різдвяний десерт, який з кожним роком набирає все більшої популярності. Готують його і в Україні. У цього смаколика десяток варіацій рецептів. Але ми знайшли найсмачніший – з горіхами, родзинками та в'яленими ягодами. Якщо вам здається, що приготувати цей десерт зможуть лише професійні кондитери, то помиляєтесь, адже смаколик під власний рукам навіть тих, хто випікатиме його вперше. Тож, для ідеального різдвяного кексу нам знадобляться молоко, вершкове масло, цукор, яйця, борошно, дріжджі, імбир, кориця, для начинки – горішки та сухофрукти, а для сиропу – лікер, апельсиновий сік, ванільний цукор та цедра. Прежде чем переходить к самому тесту, нам нужно заранее замочить сухофрукты с орехами. Сегодня я выбрал миндаль, арахис, вяленую вишню и изюм. Замочила їх в лікьорі, ванільному сахарі і фреш з апельсина. Підготували начинку і тепер беремось за тісто. Умовно поділяємо інгредієнти на мокрі та сухі. Розпочнемо з перших. Первоначально для теста нам нужно подогреть молоко и сливочное масло. На молочну смесь не нужно доводить до кипіння, только подогріть, щоб потім там розтворити сахар. А щоб не гаяти час, поки розтоплюється масло, підготуємо для нашого тіста сухі інгредієнти. Просіюємо муку. Теперь добавляем молотый имбирь и молотую корицу. Теперь в пряности и муку мы добавляем мокрые дрожжи прессованные и, знаете, делаем такую крошку. Наше масло розтопилося, тепер вводимо туди цукор. Помішуємо до однородності, аби цукор повністю розтанув. І даємо охолонути наші рідкі суміші. У нас молочна смесь остыла, ми будемо сюди добавляти яйцо. З яйця нам нужен тільки жовток, білок нам нікуди не нужен. Мне удобнее всего вбивать яйцо в піалу і доставати оттуда жовток рукой. Ретельно перемішуємо жовток із сумішю. І нарешті поєднуємо усі інгредієнти. Їх можна замісити комбайном або ж просто руками. У нас тесто має вимішатися, щоб там взагалі не було комочків. Мінімум 7 минут, желательно 15. Добре замішали і даємо тісто відпочити приблизно 15 хвилин. А поки відпочиває тісто, відпочити можемо і ми. У нас тесто постояло 15-20 минут, ми можемо його достати. Зараз я буду в нього вмішувати наші заранее заготовлені сухофрукти і орехи, після чого я візьму його, розділю на дві частини і після цього ми його розкинемо по формам і будемо випікати. Слід додати, що вимішувати варто лише сухофрукти та горішки. Сироп, у якому вони набували аромату, нам не знадобляться. Його ви зможете додати у чай, коли будете ласувати готовим смаколиком. Сам уже сформований штолен ми відправляємо в тепле місце, щоб він у нас ще відпочив минут 10-15. Штолен ми перед випіканням нічим не смазуємо, ставимо його випікатися при 175 градусах. Примірне час випікання – це від 45 минут до часу. Нарешті наш смаколик готовий. Після випікання щедро змазуємо його розтопленим маслом та посипаємо цукровою пудрою. Чесно скажу, від аромату аж паморочиться у голові. Однак, якби руки не тягнулися посмакувати хоча б шматочком, не вийде. Адже у цьому і весь секрет. Після випікання кекс повинен настоятися в холодильнику ще близько тижня, а то й більше. Такий штолен ідеально подойдет к рождественскому столу, порадовать вас и ваших близких. Поэтому, пожалуйста, готовьте. Приятного аппетита. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».